Про плюси та мінуси роботи Верховної Ради у цьому році. Давайте, напевно, розпочнемо з позитиву. Які моменти ви могли б виокремити? Можливо, ну, навряд чи можна скласти там топ-3. На вашу думку, головні досягнення цього року парламенту? Пане Андрію, давайте розпочнемо з вас. Прошу, будь ласка. Ну, я можу сказати, що оцінити позитивно діяльність парламенту не можу ніяк. Оскільки на сьогоднішній день, на жаль, у нас продовжує парламент бути олігархічним. Він продовжує працювати на інтереси олігархів, а не на інтереси українського народу, як це було, власне, і минулі скликання, на превеликий жаль. І якщо ми візьмемо ті обіцянки, які робилися під час революції нинішньою владою, ті обіцянки, які робилися в передвиборчій програмі президента, в коаліційній угоді, яку підписали 5 партій в парламенті, то ми бачимо, що там майже нічого не виконано з того, що обіцялося. І навіть то, що виконувалося, воно виконувалося в основному під шаленим тиском суспільства, і то не в повній мірі. Якщо ми говоримо про позитивні моменти, то, безумовно, не можна говорити, що взагалі нічого хорошого не було. Мені здається, що можна виділити от ті речі, які дійсно кожен може зараз почути, побачити. Наприклад, це в галузі української культури, в галузі, наприклад, кіно. Кожен тиждень у нас от за останні декілька місяців виходила нова українська стрічка повнометражна в прокат. Такого взагалі ніколи не було за останні десятиліття, на жаль. Ми бачимо фільми українські, які сьогодні збирають касу в кінотеатрі і конкурують з найкращими, там, найбільш розкрученими західними фільмами. Зокрема, от останній приклад яскравий – це фільм «Кіборги» про героїв українських, які захищали Донецький аеропорт. До речі, він ще досі йде в прокаті. Якщо хто не дивився, обов'язково сходіть, подивіться. От мені, і, до речі, по всім показникам цей фільм побив всі рекорди для українського кіно. Він перевершив всі досягнення і він перебив більшість касових зборів аналогічних фільмів голівудських. Тому оце, напевно, можна для мене, от я можу сказати, що це дійсно великий крок вперед. Що стосовно того, що називають там реформами, ну, в більшості випадків це не є реформи. Це так називається. Насправді, це навпаки деградація. Тому я думаю, що, скоріше, оцінка негативна, безумовно. Але я думаю також, що наступний рік він буде вирішальний. І, зокрема, і цей парламент, він має зробити ще декілька речей, після чого спокійно вже може йти на вибори. Це, перш за все, закон про вибори новий, який має бути ухвалений. І я думаю, що це та задача, яка номер один зараз стоїть перед цим парламентом. Для пересічного українця, якщо брати до уваги цей дзвінок, мир – це коли закінчиться війна. Так, зріст економіки, якщо глядач просто почує з телевізора, що ось у нас почало все працювати, то він зазирне до себе в гаманець, піде в магазин і порівняє, а чи зросла в нього там та сама зарплата, пенсія і все, порівняє ціни. І виходить трішки зовсім різні реалії. Одна справа, коли ми чуємо про зростання і про певні зрушення. А інша справа, коли людина їде в транспорті, заходить банально в магазин. Ось це, напевно, найголовніше для людини показник. Тому що чути про зростання і відчувати його – це ж зовсім різні речі. Пане Андрію, ось яскравий дзвінок. Таких, напевно, досить таки багато може. Ви розумієте, я належу до тої категорії депутатів, їх, напевно, дуже небагато, які регулярно, постійно спілкуються з виборцями. І от сьогодні, наприклад, я, ідучи до вас, я був сьогодні на своєму виборчому окрузі, проводив звіт про свою діяльність за минулий рік перед громадою Троєщини. І такі звіти у нас вже були на інших частинах округу, і будемо продовжувати їх робити надалі. І повірте, я регулярно спілкуюся з людьми, в тому числі з тими, яких влада цуралася, ніколи їм не помагала, які дійсно живуть в надзвичайно поганих умовах. І я намагаюся тим, чим я можу, цим людям помогти. Я не олігарх, у мене немає якихось великих статків. Але те, що я можу зробити, як допомогти їм, написати звернення, допомогти юридично, допомогти їм порадою, допомогти їм, можливо, якимось матеріальною допомогою, яку можна виділити з бюджету. Якщо ми говоримо про мою діяльність в Верховній Раді, то, от, шановна пані, для того, щоб її крик душі був конструктивний, щоб він призвів до того, щоб дійсно щось змінилося, зокрема, в її житті, то треба, щоб вона просто знала ту інформацію, яка відбувається в тій же Верховній Раді. Хто як голосує?
Хто голосує за антинародні рішення, які обмежують в результаті її життя і її права? Хто голосує за ті рішення, які потрібні? Хто займає послідовну позицію? Хто говорить одне, робить інше? Коли це проаналізуєш і зрозумієш, тоді все стає на свої місця. Я закликаю кожну людину, хто має доступ, наприклад, до інтернету, зайти на сайт Верховної Ради, подивитися на сторінку свого депутата, який на вашому окрузі, або на сторінку там тих депутатів, з яких ви за партію, яку ви голосували, і подивитися їхні голосування. Це все є, їхні законопроекти, їхні запити, чим вони займалися, як вони ходили чи не ходили, зрештою, вони в цю Верховну Раду. І тоді буде зрозуміло, бо як кажуть американці, кожна проблема має мати ім'я і прізвище. Коли ми просто говоримо депутати, то ми говоримо про всіх і ні про кого. Тобто ніякої відповідальності кожного конкретного за свої дії в цій ситуації немає. А коли ми говоримо, така-то партія голосувала за таке-то рішення, такий-то депутат обіцяв перед виборами одне, робить інше, тоді це предметна відповідальність. І тоді ми, проаналізувавши це, ми на наступних виборах не зробимо помилки. Ми проголосуємо за гідних людей, за тих, які довели своїми справами, що вони можуть і достойні вашого вибору. Якщо ми просто будемо абстрактно говорити «всі погані», взагалі там всі однакові, ну так погані завжди будуть керувати, бо поганим це вигідно, щоб ви так думали. Поганим вигідно, щоб всі були погані, всі були однакові. Тоді їхня поганість не буде сприйматися, як щось одно погане, так той теж поганий, і альтернативи ніякої немає, і цей теж буде красти. Погодьтеся, зараз так і є. Це завжди народний депутат. Ви мені скажіть, будь ласка, коли було по-іншому? Зараз так само, як було 5 років тому, 10 років тому і так далі. Щоб не ходити по цьому колу замкненому, треба просто дуже чітко розуміти, за що ми голосуємо. Ми голосуємо за бігборди, ми голосуємо за гречку, ми голосуємо за хорошу телевізійну рекламу, чи ми голосуємо за програму, ми голосуємо за людей, яких ми знаємо, яких ми бачимо, і не тільки в телевізорі, яких ми бачимо на зустрічах з людьми, чию позицію ми знаємо, що це не тушки, які перебігають з партії в партію, ми знаємо, що це люди з позицією, це люди з історією якоюсь зрештою, це не якісь коти в мішку. І тоді ми будемо розуміти, що ні, не всі однакові, є, безумовно, святих нема. І до кожного можуть бути претензії, і конструктивна критика потрібна всім. Але коли просто от все погано, все й далі буде погано. От просто від цієї психології треба трошки відходити. Є ще у нас дзвіночок, доброго вечора, слухаємо. Алло. Мої вітання, будь ласка, ви в прямому ефірі. Да, это Киев, Ирина. Так, пані Ірино, будь ласка. Во-первых, я хочу сказать пану Иленко свою поддержку. Уважаю, ценю и хотелось бы, чтобы свободы было больше в парламенте. Пан Андрію, на початку ви згадували вже про зміни стосовно виборчого законодавства. Вони важливі, про це неодноразово йшлася мова, і ми з вами теж говорили. Ці зміни, точніше, рушієм до початку цих змін, хто або що має стати? Прошу, будь ласка. Для цього потрібен спільний тиск, перш за все, суспільства на парламент, а також тих депутатів, які небайдужі і які, власне, щиро зацікавлені в тому, щоб правила гри в українській політиці, правила виборів, вони змінилися. Тому що ми розуміємо, що нинішній владі, президентській адміністрації, їм невигідно, насправді, змінювати виборчий закон. Давайте говорити відверто. Вони про це багато говорять. Вони змушені певною мірою там піддаватися, йти на певні тактичні кроки, щоб не показати, що вони проти, але вони не за. Чому? Тому що, насправді, ця система, давайте згадаємо, та, яка є зараз, вона виникла, вона була проголосована в часи Януковича. У 2012 році відбулися вибори за цією системою, яка є зараз. І тоді, до речі, хотів би нагадати, що якби вибори відбувалися просто за пропорційною системою, то режим Януковича було повалено ще наприкінці 2012 року. Тому що тоді три опозиційні партії – «Свобода», «Батьківщина» і «Удар» – разом набрали більше по пропорційній системі, ніж партія регіонів і комуністи. І якби не мажоритарна складова, за рахунок якої влада компенсувала і знов створила більшість, то фактично більшість там опозиційна на той час до Януковича була б уже в кінці 2012 року. Цього не сталося саме тому, що влада зманіпулювала мажоритаркою. Я сам мажоритарник. Два рази перемагав, отримав підтримку громади на тому ж самому окрузі. Але я розумію, що нам необхідно рухатися далі. Тому що в більшості випадків, на жаль, мажоритарна система працює як ліфт, які приводять в парламент людей, які приходять за рахунок підкупу, за рахунок адмінресурсу. І дуже часто маніпуляції, коли, наприклад, саме розповсюджена маніпуляція, людина каже, я не представляю владу,
Я не від партії регіонів, як це було раніше. Зараз я не від БПП. Я господарник. Я тут весь такий аполітичний. Ви всі тут політикани, партійні і так далі. Я от весь тут такий за народ. І в результаті він на оцих гаслах, що нібито він не партійний, він стає депутатом. І на наступний день він йде в провладну коаліцію. На наступний день. Так було в часи партії регіонів. Згадайте, коли в Києві і взагалі в більшості регіонів центральної України, бо на сході вони йшли як партія регіонів, а в центральній, в західній Україні вони виставлялися як позапартійні. Так само зараз, наприклад, на виборах, які були в ОТГ в Київській області, жоден не йшов як представник БПП. Вони всі йшли як непартійні. В результаті на наступний день більшість із них зайшли і заявили, що вони входять в БПП. Тобто це от технологія, яка використовується. Тому нам треба від цього відходити. Нам треба йти до системи «Свобода» весь час про це каже. Система, відкриті списки, пропорційна система. Є проголосований в першому читанні закон. Його треба вдосконалювати. Я, до речі, вважаю, що він має бути вдосконалений, тому що ми, свободівці, подали чимало суттєвих правок до цього закону. Там є кілька питань, які ми вважаємо принциповими, але треба рухатися і треба приймати, ухвалювати в цілому дійсно закон, який би відповідав інтересам виборців, перш за все. Тому що виборці мають не купляти кота в мішку, вони не мають голосувати, не знаючи, за кого толком вони голосують, бачачи лише першу п'ятірку. Вони мають бачити весь список, вони мають розуміти, хто йде, вони мають робити вибір, робити преференцію. І найголовніше, що мажоритарка має піти в минуле. Тому що якщо далі буде у нас такий парламент, то він буде не відображати реальний настрої людей. І це буде от це вічне парламентське болото, яке буде хитатися з сторони в сторону, залежно від того, який політичний вітер в яку сторону дує. Менше з тим, досить багато було теж дискусій в цьому році стосовно роботи антикорупційних органів. Пам'ятаємо, трішки вже призабули, але хочу нагадати щодо аудитора НАБУ, які були теж суперечки. Ну і ось загострення фактично, що стосується антикорупційних органів і боротьби з корупцією в Україні, вже ось з Європейського Союзу пішло відлуння, мовляв, про призупинення безвізу. Якщо загалом говорити про боротьбу з корупцією, бодай на скільки кроків чи на крок ми наблизилися до якогось певного позитивного результату? Звичайно, повністю нівелювати це явище неможливо, знищити, викорінити, але мінімізувати можна. Ось, скажімо, часто наводять приклад Румунії, коли кажуть, ось що там відбулося. Але і у них, власне, люди 2 мільйони вийшли в центр міста підтримати з 27 мільйонів населення, коли, власне, там почали закручувати гайки антикорупційним їхнім органам. А у нас, ну, не виходять чомусь на підтримку антикорупціонерів. Прошу, будь ласка. Подивіться, безумовно, те, що зараз відбувається, це політична боротьба. Вона йде навколо того, хто буде контролювати антикорупційні органи. І, власне, дуже хочеться багатьом людям, в тому числі, перш за все, у владі, мати слухняні органи, які не будуть в реальності незалежними, які будуть їх обслуговувати. Так, як це вже є сьогодні з багатьма іншими правоохоронними органами, які просто інструментами певних політичних кланів, які використовують кожен свій правоохоронний орган. На превеликий жаль, це неприпустима ситуація, але зараз так є, як і було раніше. В цьому плані мало що змінилося. Тепер стосовно самої корупції, боротьби з корупцією і так далі. Боротьба з корупцією, вона може бути двох видів. Це боротьба з симптомами, боротьба з наслідками, власне, корупції. Це коли ловлять там хабарників, ловлять там конкретних корупціонерів на конкретних корупційних діях. Це теж важливо. І без цього теж нікуди. І без показових судів над показовими пійманими корупціонерами теж нічого не буде. Це теж важливо. І добре, що хоча б якісь зрушення в цьому плані є, але ми теж бачимо, що в судах це все ховається. І навіть якщо є кримінальні справи, які стосуються топ-корупції, майже всі вони в судах не отримують розвитку, саботуються в судах. Роками там лежать, закриваються, розвалюються і так далі. І другий, власне, головний аспект – це боротьба з причинами корупції, це унеможливлення корупції. І тут треба розуміти, що основна корупція – це не тоді, коли там голова сільради взяв $1000 хабар, чи щось в цьому стилі. Хоча це теж корупція, за це теж треба карати. А головна корупція – це узаконена корупція. Це коли у нас корупційним чином формується бюджет. Це коли у нас цілі фракції парламенту обслуговують конкретних олігархів. Це коли ці олігархи приймають такі закони, які вигідні їм і їх збагачують, як там ті ж самі Роттердами плюс формули, так? Як різного роду офшорні схеми,
як різного роду, скажімо, монополізація економіки. Оце основна корупція, там мільярдна корупція. І от, власне, для того, щоб цю корупцію зупинити, потрібні політичні рішення, потрібні рішення парламенту, потрібні рішення президента. Але коли ми бачимо, що вони фактично в більшості своїй працюють якраз на ті ж самі олігархії, вони самі є частиною цієї олігархічної системи, ну, це замкнене коло. Розуміємо... Ні, це не замкнене коло. Це змінити можна так, як це було. Ви думаєте, що не було так в інших країнах, які сьогодні ми на них рівняємося? Там так не було раніше, там було так само, інколи навіть гірше. Але вони перевернули власні олігархічні клани. Вони змусили їх припинити монополізм. Вони змусили їх грати за правилами однаковими для всіх. Вони змусили їх припинити грабувати державу. І вони провели вибори з такою системою, яка унеможливлює вплив олігархату. Заборона платної політичної реклами – це те, що треба зробити. Бо коли у нас вибори – це змагання, в кого більше грошей, ну так будуть завжди перемагати олігархічні партії. Це прийняття тих же самих відкритих списків, скасування мажоритарки, це ухвалення закону, щоб не було зміни конституції, щоб не було депутатської недоторканності, щоб туди не йшли люди, які хочуть займатися бізнесом, прикриватися мандатом. Багато інших речей, які «Свобода» пропонує. Зрештою, це ми пропонуємо наші законопроекти по деофшоризації, по демонополізації. Оце реальна боротьба з корупцією, тому що це причина, оце корінь корупції. А далі просто, ну, боротьба з наслідками теж потрібна, але якщо тільки боротьба з наслідками, то просто що буде? Корупційні схеми будуть ставати все більш хитрими. Вони будуть, це знаєте, як вірус і антивірус, от комп'ютерний, да? От завжди антивірус придумується, щоб подолати якісь віруси, але віруси з'являються нові. І вони стають більш хитрими, і потім проходить тільки певний час, і з'являється антивірус, який цей вірус може побороти. От так само і тут. Тобто будуть, більше того, самий простий шлях для корупціонерів – це легалізовувати корупцію. Ну от давайте візьмемо, коли депутати голосують за бюджет, і тим депутатам, які голосують за бюджет, з бюджету держави, тобто з наших грошей, спільних, які платять всі в податки, ідуть на їхні округи гроші, які дуже часто потім, до речі... В твоєму округі теж. Нічого подібного. Пане Хвича, я вас поважаю, ми давно знайомі, але не треба говорити, от ви зразу, якщо говорите, ви говорите факти. Я не голосую за бюджет, як і «Свобода», за всі, за це і попередні. І ніякі гроші ми не отримували ні на які. Давайте подивимося, ну що ви зараз, неправду говорите. Хорошо, знаєш, кожен мажоритарщик має свою офіційну дільню, яку не отримує. Ні, ви трошки плутаєте, це стосується депутатів місцевих рад, у них є депутатський фонд однаковий для всіх, і вони можуть його використовувати для потреб округу. А в даному випадку у депутата Верховної Ради ніякого спеціального фонду на округ немає. Є гроші цього фонду регіонального розвитку, які розподіляються в ручному режимі. І тоді, хто політично лояльний, тому дають гроші, хто політично нелояльний, тому не дають на округ гроші. І це хіба не корупція? Це чистої води корупція, але вона легалізована. Її ніяк, це не є незаконно, бо це формально законно. І нікого за це не можна притягнути ні до якої відповідальності, бо це закон. От це треба теж розуміти, що основна корупція, вона легальна насправді. Офшори – це легально, в тому та й суть. А треба, щоб це не було легально. Треба, щоб це не можна було робити. Бо коли ми бачимо, що сьогодні відбувається, то в більшості випадків там все відмито, все підчищено. І до найбільш топових олігархів до них навіть не підберешся. Там ловлять якихось шестерок, які там гроші розвозять. А от тих, хто дійсно керує цими схемами, у них орди адвокатів, у них закони прописані під них персонально, у них працюють такі схеми і такі системи відмивки грошей, що там чорт ногу зломить. І, звичайно, до них і не підберешся, хоча з них насправді треба починати. Але без законодавчих рішень цього не буде.